У селі Капітанівка, що під Києвом, Volkswagen збив пішохода. Йому було 19 років. Юнак загинув одразу на місці. Попередньо відомо, що Volkswagen їхав по прямій, але в якусь мить машина вилетіла на тротуар, де саме йшов молодий чоловік. Цю версію озвучив знайомий загиблого. Його збила людину на тротуарі. Пішохід. На якому тротуарі? Там само, де по трасі тротуара немає. Голос на задньому фоні належить ось цьому чоловікові. Це водій бусика. І з його слів, перехожий не йшов тротуаром, а фактично сам кинувся під машину. Перебігав і вліпився мені в вікно. Судячи з павутини, яка утворилась на лобовому склі і пом'ятому залізу, то удар був сильний. Відомо, що після наїзду юнака відкинуло на щебінь, а Volkswagen зупинився орієнтовно через кількасот метрів. Тобто водій, імовірно, не одразу навіть зрозумів, що сталося. Коли ж до нього дійшло, то зупинився. Є версія і про несправність бусика, але це ще потрібно перевіряти. Що достеменно вже відомо, так це те, що кермувальник був п'яним. Драгер показав, що у нього 2,4 проміли алкоголю в крові. Це в рази перевищує норму. Хоча на питання, чи вживали ви щось перед тим, як сідати за кермо, спочатку водій відповів красномовним «ні» та посмішкою. Потім таки зізнався. Ні. Точно? Точно. Жива. Багато, нормально. Нормально. Показник який? 2,4 проміла. Посмішка чоловіка змушує вважати, що він, імовірно, так і не усвідомив, що він учасник смертельної аварії. Однак упродовж години, коли хміль, схоже, почав виходити із голови, водій одягнув на голову капюшони і не хотів показуватись на камеру. На місці працювали правоохоронці, тож вони з'ясують, як саме сталася аварія. А водій швидше за все понесе покарання, адже втрапив у смертельну ДТП, перебуваючи за кермом нетверезим. Більше відео про автопригоди та інші надзвичайні події в Україні дивіться на офіційному каналі ЧП Інфо у Ютубі.